Увага, зона для паркування. Тут у вас можуть взяти гроші. І, власне, це все, на що треба розраховувати. Адже, згідно законодавства, ніякої відповідальності за залишений тут транспортний засіб ніхто не несе. Потрібно відрізняти стоянки від парковок і завжди звертати на це увагу, бо навіть закриті відокремлені зони, де лишають автівки на ніч, бувають зареєстровані як парковки. Це знімає з власника будь-яку відповідальність. А от право паркувальників на ваш гаманець можна оскаржити. Адже вони зазвичай не відповідають постанові 1342, кажуть юристи. Главные требования на сегодняшний день к парковкам, это, конечно же, объединено пределы парковки голубой, жирной голубой выделенной линии. Это наличие счетов с информацией про оператора, который оказывает услуги паркування, режим роботи і стоїмость парковки. Один паркомат на 20 парковочних мест по постановленню 1342 должен бути. Функція парковщика должна заключатися бути исключительно в проверці. Пан Антон ревізував паркувальні майданчики Дніпропетровська і не знайшов жодного, де б дотримувалося усіх норм. Блакитна смужка помітна лише обізнаним. Паркомати зазвичай не працюють, а їхні функції виконують люди з оригінальними приладами. Так, а ты сейчас должен зафиксировать время. Я все знаю, я сейчас все зафиксирую тебе время свои. Так сделай, ну а это я не понимаю, что это. Натерокся, Антон відкриває таємницю. Ви маєте повне право не платити за такі місця з порушеннями. Ми проводимо експеримент. Пані Даша люб'язно згодилася допомогти. Та не вийшло. Хлопці у жилетках її не помічають. Всі відмовлялись спілкуватись, і таке враження, що тепер, коли ти з камерою, треба за ними бігати, щоб заплатити. А чому ви зразу сняли жилет? Так надо. Расскажите, пожалуйста, на основании чего вы здесь находитесь и что здесь находится? Нет, это все вопросы, он старший мой, к нему. Вы хотели бы это услышать от представителя парковщиков в интервью? Да ну есть начальство, к ним все вопросы. Що я вам буду розказувати? Керманичі міста запевняють, 23 парковки у Дніпропетровську працюють відповідно до законодавства. Та людина сама може звертати увагу на порушення і не сплачувати послуги при їх наявності. Головна вимога – чек з паркомату. Техніка має свойство ламатися. Вони пишуть нам заявлення про те, що в зв'язку з ремонтом паркомата просимо приостановити дію договору про паркування. В таком случае парковка не должна оплачиваться. Мы пишем заявление в милицию, в прокуратуру и как бы, ну, боремся такими методами, потому что у нас как бы на них влияния нет. Это незаконные парковщики, которые собирают деньги. Тож пам'ятайте, папірці з блокноту – то не чек. І одягнені у жилетки та форму паркувальники не мають права збирати з вас данину. Коли ви віддаєте їм гроші, просто робите подарунок. Але в Тинаварова, Дмитро Большак та Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.